Я тобі ще раз одні з другої кажу, куди ти то несеш? Я тебе носить взагалі сьогодні цілий день. Я перепрошую, а де тут гримерна? На новому каналі. Я перепрошую, а можна той банер рівніше тако повісити? Ага. Скажіть, а можна, щоб усі кульки були рожевого кольору? Притули на вас нема! Привіт. Я Богдан, новий ведучий, хто зверху. Вибач, а де тут гримерна? Я перепрошую, ведучий чого? Ти взагалі знаєш, що це за шоу? Ти взагалі розумієш, що тут щодня? Коротше, в тебе є два варіанти. Або я зверху, або ти знизу. А у вас тут завжди так спекотно? У тебе є два варіанти. Або я зверху, або ти знизу.